Всім доброго дня. Хотілося б трошки порозсуждати стосовно сучасних так званих технологій, які почали бурхливого назнали розвитку, починаючи з 2000-х років, коли гарно пам'ятаю, говорили, що всі комп'ютери в 2000 році почнуть збій робити, що все, що пов'язане з роботою комп'ютерів, буде перестане працювати. Так що інтересно, що, наприклад, якщо в 90-ті роки так звані, чим займались люди, якщо подивитися, що в основному люди займались, ну, таким фізичним трудом, там намагалися кожні вільні хвилини, чи години, чи дні проводить десь там в селі, на садибних, присадибних ділянках, або там даже в місті старалися в парки в різні там ходити, там щось таке пов'язане з фізичною роботою щось робити. Не знаю, може не всі, звісно, але більшість людей була схильна до активного способу життя. А поступово, як подивитися, як з'являлись технології, як кажуть зараз, що техносфера почала в життя людей влізати, то почалося таке ніби від'ємне зростання прогресу людини, що менше почали люди фізично рухатись, менше почали там свого чогось там вирощувати чи щось там самостійно виробляти там в маленьких розмірах. Менше читати почали там, більше почали оце в смартфонах цих всяку ту ролики дивиться, ну, які нічого не дають, так, розважального характеру, які лише забирають вільний час, і просто виходить, що людина займається марнотратством. Хоча от взяти сьогоднішні можливості телефонів, там комп'ютерів, пов'язані з інтернетом і цією базою знань, що доступ до всього майже відкритий, чого не було в ті часи в 90-ті, що якусь книжку там почитати потрібно, десь в бібліотеку бігати, поки ти щось знайдеш потрібну інформацію, і час втрачаєш. А зараз от можна, бац, ввів в цьому пошуковику, і тобі видає там багато варіантів, чого ти шукаєш. Але чомусь цим мало хто користується. Всі чомусь звикли, що інформацію має хтось принести на блюдечку, чи то по телевізору там скаже якийсь гарно вдягнутий чоловік там, який розмовляє з красивими там словами, якими ніби намагається захопити увагу глядачів і висказує наболівші проблеми людства, що людей дуже до себе притягує увагу. І люди сидять там і дивляться з такою, як сказати краще, закоханості чи що. От який розумний чоловік. А якщо подивитися там, залізти глибше в біографію того чоловіка, в принципі, то він звичайний просто такий же самий, просто десь навчався за кордоном і вивчив певні психологічні прийоми для захоплення уваги аудиторії, так званою НЛП.
А самостійно нічого він в житті і не, ну, не виробив чи не произвів, а лише гарні слова розповідає, там ніякого не виробив, не виготовив. Але зато гарно розповідати вміє. Люди, ну, звичайно, люблять таких, хто красиво говорить, там за все хороше проти всього поганого. А, наприклад, якщо там хтось пропонує конкретні дії і показує своїм прикладом, то люди цього не дуже сприймають. Бо, наприклад, ти там не так одягнений, або стилісти над тобою не попрацювали, не маєш галстука чи ще чогось, якогось атрибута модного. Хоча, що в цьому модного, не зрозуміло. Так що потрібно дивитися не часто на тих людей, які мають вигляд такого накрахмаленого бюрократа, а рідше треба дивитися, хто поряд, наприклад, живе і своїми діями там заохочує до чогось, або знаннями якимось ділиться, безкоштовно причому, не вимагаючи там ніяких не асигнувань чи як ті там на бюджетних коштах не живе. Якось такі думки недільні. Дякую за увагу, хто зрозумів, хто не зрозумів. Ну, точка зору висловлена.